Завдяки вашому особистому ставленню та державній позиції щодо сплати податків, у цей нелегкий для усієї країни час ви забезпечуєте наповнення бюджетів на належному рівні. Сьогодні це не про розвиток, сьогодні це про обороноздатність та ресурси для знищення окупанта. І тут немає зайвого чи чужого, тут ми – єдині, консолідовані та рухаємося зустрічними напрямками, розповідає голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. За словами очільника краю, упродовж 3 місяців поточного року до зведеного бюджету платників податків Закарпаття спрямували понад 2 мільярда 550 мільйонів податків та зборів. Щиро дякую кожному суб'єкту господарювання великого, середнього та малого бізнесу за доброчесність та відповідальність. Стоїмо разом плече до плеча. Ми переможемо. Ми на своїй землі.